Ты в этом приезжаешь. Да. Добре, хай дім тут, то. Він тут є. Іде ж. Бац, ще хіба. Що? Мало ти не А й потім йдемо? Ten, ні, там. Але ви всього, ні? Біжемо ти ще одного, чи ти остатній? Біжемо, а зачем? Ні, ще остатнього йдемо. Ten якось ще одного, що? Ти, Боже.